Гаразд. Давайте, то буде, ну, недовго, бо у нас зараз довго немає. Це доктрина вічного спасіння. Ми говорили про те, що кров Христа – це буквально оплата за наше спасіння. Я сьогодні перепостив ще раз цю доктрину, це п'ята кардинальна доктрина. Вона стосується до цього трошки. От, ну, це буде продовження. Вічне спасіння. Ісаїя 51.6. І там ми почнемо. Господи, благослови, будь ласка, наше навчання. Ми просимо Тебе, дай нам зосередження, концентрацію, увагу. Дай нам, Господи, можливість почути все те, що нам потрібно почути. Не забути, Господи, і будуй наші душі сьогодні Твоїм словом. Ми Тебе просимо, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі. Амінь. Вічне спасіння. Ми почнемо з того, що в цьому світі ця доктрина дуже атакована. Зараз ми з нею не стикаємося, я не чув вже атак на неї приблизно там років 5 вже не говориться про неї. З якихось причин, принаймні в Києві, тут немає тих духів, але вони обов'язково вернуться і появляться, і ви будете мати з цим проблеми. І вони полягають в тому, що вони говорять, що спасіння треба заслужити. Людина може втратити своє спасіння, що спасіння тримається в людських руках. Згрішив і все не спасенний. От, і це повна лажа. Це неправда абсолютно. Це фігня. Але це можливо людині вкласти в голову, якщо вона не має збудованих переконань на слові. Добре, давайте ми розпочнемо. Ісаїя 51.6 відкриємо там. І це буде перший вірш. Ми поговоримо кілька, я думаю, тут буде кілька у нас занять тут на цю тему. Тому що вона досить обширна і стосується багатьох аспектів, ця тема. Але ми сьогодні поговоримо про підставові, основні запобіжники вставим Божого Слова. «Здійміть свої очі до неба і погляньте на землю додолу, бо небо як дим продереться, а земля розпадеться, мов одяг. Мешканці ж її, як тавоша, погинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається». От тут Бог каже про вічне спасіння. Моє спасіння буде вічне. В принципі, цього достатньо. Боже спасіння є вічне. Тому що якщо Бог один раз сказав, то цього достатньо. Так воно і буде. Якщо Бог сказав, що його спасіння вічне, значить воно вічне. До цього місця є паралельне місце в Євреїв 1.11. Ну, ми знаємо, що є принцип повторення, який є дуже важливий. Якщо Бог щось сказав один раз, це важливо. Якщо Він повторив це двічі, це дуже важливо. А якщо тричі, то тричі Бог повторив всього кілька речей у Писанні. Всього кілька разів. От. Коли Він каже, наприклад, це принципи вивчення Біблії або екзегетики. Екзегетики і герменевтики. Як ми вивчаємо Біблію і вивчаємо текст біблійний, як ми до нього ставимося. Є така наука герменевтика про вивчення текстів, щоб зрозуміти, що мав на увазі автор. Вона світська наука, але є біблійна герменевтика, яка є біблійна. І так само екзегетика – дослідження оригінальних текстів. 1.11 – це паралельне місце. І тут написано, загинуть вони, а ти будеш стояти. Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Ви бачите, що паралельне місце? Там написано, земля розпадеться, мов одіж, небо як дим продереться. І тут пише, вони як одяг постаріють, як одежу їх зміниш. Спасіння ж моє буде вічне, правда моя не зламається. А тут пише, ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Це цитата ще з 102-го псалма, тут в мене пише, 26-28 вірш. Бог повторює цю ідею, що ця небо і земля, вони закінчаться. Але він не закінчиться. Бог завжди буде. Бог той, хто дає всім буття. І ця небо і земля, вони зміняться і будуть інші. Ми це читаємо в об'явленні в кінці 20-му році.
небо це пройде, і земля це пройде, і Бог створить нове небо і нову землю. Хто залишиться? Він залишиться. А ми? Ну, якщо ми в ньому, то ми теж залишимося. А якщо ми поза ним, то ми не залишимося. І в цьому є спасіння. Ми поміщені у Ісуса Христа всередину. Ти завжди той самий, роки твої не скінчаться. І це мова йде в контексті, якщо ви подивитесь, про Ісуса Христа. А ми охрещені в Христа поміщені, названі тілом Христовим, Його церквою, Його нареченою, Його дружиною, ми разом з ним. Всередині в ньому. Всі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодяглися. Він в нас, а ми в ньому, забрані всередину. Отже, і ми не закінчимось і не полишимось, якщо ми у Христі. І тому цей шостий вірш про це говорить. Спасіння моє. Бог сам себе не спасає. Кого він спасає? Людей спасає. Він каже, спасіння моє буде вічне. Чому? Бо я не минуся, Бог каже. А ми? А ви в мені. Я вас в собі заховаю. Ми це читали тут на ДРМК вже раніше в Івана 17 розділі. Давайте закруглим цю думку, щоб вона була завершена для всіх, хто перший раз тут з нами, хто дивиться це в записі. Івана 17 розділ. Який у нас тут вірш? Нічого страшного. 21 вірш. Та не тільки за них я благаю, а за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Христос каже, молячись до Отця, щоб були всі одне. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одне були в нас і вони. Бог забирає нас всередину в трійцю, заховує нас всередині в собі, в Бозі. Вони одне ціле. Христос каже, хто бачив мене, бачив Отця. Ребята, не розумієте? Ми одне ціле. І Він нас ховає всередину в себе. А він не закінчиться. Спасіння моє буде вічне, все минеться, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. А ми в ньому. От чому спасіння вічне, бо ми забрані всередину в Бога. Ми в ньому сховані, в трійці, всередині. Тому все зовнішнє воно розпадеться, але ми сховані в такому надійному місці. В Бога за пазухою там. І ніхто нас звідтам не витягне. Раз. Це у нас написано. Окей, можна я це? Це ми зробили, ми підемо в цей вірш. Івана 10:28. Це буде продовження. Бог міняє нам. Цікаво, Бог міняє нам цей напрямок. 10 розділ Івана, 28 вірш, 27 читаю. Він каже. Ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх. За мною слідом вони йдуть. І я життя вічне даю їм. І вони не загинуть повіки. І ніхто їх не вихопить, чуєте, з моєї руки. Мій отець, 29 вірш, що дав їх мені, він більший за всіх. Тато в мене, о, такий здоровий тато. І вихопити ніхто не може їх отцеві з руки. Тато великий нас захистить. Ніхто нас не вихопить з Божої руки. З руки сина і з руки отця. Ми запечатані Святим Духом, ми живемо всередині. Бог більший всіх, нам нічого боятися. Це дуже важливе слово, що тут написано. Ух гарпасий. Від слова гарпазо. Вихопити. Висмикнути, взяти так, раз, і, знаєте, як з кишені злодії витягують в цьому, в метро, раз і витягнув. Це слово гарпацу, його вартує запам'ятати, ми з ним будемо зустрічатися ще протягом життя. Це слово використовується для схоплення, схоплення церкви, може ви чули. І тут пише «ук гарпадзей», це означає «не», «ук» – заперечна частка, «не», «гарпадза» – «вихопити». «Не вихопить», ніхто не вихопить нас з Божої руки. Якщо Бог нас в свої руки вже взяв, то це вже все. Ми вже Божі, і в Бога нас ніхто не вкраде. Як ніхто? Навіть ми самі не можемо вкрасти себе в Бога. Ніхто. Бо Бог більший і сильніший за всіх.
Кого це стосується? Тих, хто повірили Богу. Тих, хто повірили, ті слухають, ті Божі вівці. Боже отара. Як, що це означає? Це означає, що ми дурні барани? Зовсім ні. Це означає, що ми безпомічні, ні на що не потрібні, нас тільки стригти. Ні, Бог, коли говорить про овець, він говорить про зовсім про інші характеристики цієї істоти. Коли він каже, що ми є його вівці, ми його отара, це означає, що він нами піклується, він нас пасе, він нас провадить. Це вівчар виганяє отару і веде їх певною дорогою. Вівці не вибирають, вівчар займається ним. Це означає, що Бог нами займається. Це дуже серйозно. Це хороший це захист для нас, це покриття для нас, це турбота про нас, це піклування про нас. І є багато інших речей, які стосуються овець, але не в тому значенні, як світ каже, там, овці, це слово стадо, стадні інстинкти. Ні, це не про то, Бог говорить взагалі. Це так говорять люди, які з вівцями справи ніколи не мали, мають тільки приблизне уявлення, десь там чув дзвін. Вівця взагалі страшно розумна істота, якби, я не знаю. На конференції я показував два відео про овець, ви бачили? Ні? Два відео я на цю київську конференцію приніс і в перервах показував. Вона може відкрити шпінгаля цей, знаєте, замок, коли двері на такий засув закривають. Такий, що так відкривається шпінгалет. Вона може відкрити своїм копитом. Вони такі мудрі, що просто завал. Як вони бавляться, то треба просто бачити. То є на ютубі записи, і це можна подивитися. То страшно мудрі от. Гаразд. І от тут пише, я життя вічне даю їм. Життя. Є два слова життя в грецькій мові. Одне з них це віос. А внаслідок того, що греки були полонені римлянами, і це якби англо-германська група, вони вам треба це знати, бо мені то ніхто ніколи не розказав, коли я вчився. Дізнався сам зовсім недавно. Вони букву В, Віта кругом почали читати як Б, Бета. В грецькій мові букви Б взагалі як такої немає, і той звук дуже рідко видається в грецькій мові. Тому не біос, а віос. Ну ми знаємо це слово як біос, біологія, там, біологічне життя і так далі. Ну насправді це віос, життя віос, і є життя дзоє. Звідти там є зоологія, наприклад. Там. Так от, у писанні словом «віос» позначається біологічне життя людини, фізичне наше життя. Словом «псухе» позначається душевне життя людини, і словом «дзоє», коли говориться «дзоє», мова йде про життя вічне, духовне життя людини. От, і він тут каже, вічне життя, «айоніон» по-грецьки. Айоніон – це вічне, яке не має ні початку, ні кінця. Це дуже цікаве слово, айоніон, від айон. Те, що не має ні початку, ні кінця, те, що завжди є, і також те, звідки взявся світ. Дуже цікаве грецьке слово. Айон – звідки взявся світ. Початок світу. Айон дзоєн – я життя вічне даю їм, і вони ніколи не загинуть. Цього вже достатньо для того, щоб розуміти це. Якщо ми це слово приймаємо і віримо в нього, ми розуміємо, що ми не можемо вже цього втратити. Якщо я маю вічне життя і ніколи не загину, і мене не можна вихопити з Божої руки, то як я можу втратити спасіння? Ніяк. Про це говорять люди, які поняття не мають про саму концепцію спасіння. Що то є спасіння? В чому воно? Воно є в тому, що я маю вічне життя. Не буду мати. Люди думають, що вічне життя починається після смерті. Деякі думають, що взагалі там починається колись. Ні, то неправда. Вічне життя починається з моменту спасіння. Звідки ми це знаємо? Бог нам це відкрив в Івана 5 розділі, в 24 вірші. Написав чорним по білому, щоб ми знали, як воно є. І тут знову принцип повторення. По правді. Ми коли зустрічаємо це означає, що Бог взяв такий маркер
маркера в нього не було, в нього були слова. І він каже, отако, виділіть собі, по правді кажу вам. 24-й вірш. Хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. То він каже, по правді, це маркером виділено. Зверніть увагу. Хто слухає мого слова і вірить в того, хто послав мене в Отця, життя вічне той вже має. Є 24. Там пише в грецькому тексті. Айонос ехомай. Ехомай, зі слова ехете. Ехо, мати. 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 Він має. Це завершена дія, завершений час, доконаний час. Вже має. Той, хто слухає слово мого і вірить в Отця, той вічне життя має. Раз. Продовжую думку. На суд не приходить. На суд не приходить. Не там так і пише в оригіналі. Не приходить. Але перейшов він від смерті в життя. На який суд? Буде суд для тих, хто не повірив в Христа, який називається вічним судом або судом Білого Трону, про який ми читаємо з вами. Воно зустрічається в Івангеліях і читаємо з вами про це в об'явленні, там десь в кінці об'явлення. Коли зібралися всі мертві, невідроджені, і вони всі були засуджені. Він каже, ви на суд не приходите вже, все. У нас буде суд свій, але то буде інакший суд, як спортивний, роздача нагород, чи називається суд Вема. За назвою стільця, на якому сиділи судді в той час. Це спортивний суд, не суд на засудження. Там той суд, це кріно, тут написано. Кріно. На суд кріно не приходить, але перейшов він від смерті у життя. Коли перейшов? Уже перейшов. Це те, про що ми говорили. Вже перейшов. Не колись після смерті, не колись там, коли нове небо і нова земля, але вже перейшов від смерті у життя. Коли? Коли повірив. Це ще називається духовне народження. В Івана в 3 розділі ми читали то на минулому богослужінні. Вам необхідно народитися згори. І кожен, хто народився згори, він народився, там пише в 1 розділі. Не від чоловіка, не від жінки, не від тіла, але від Бога народилися. Івана 1 розділ. 13-й вірш. Народилися від Бога. Що це означає? Це означає, що ми прийняли його природу всередині. А яка в ньому природа всередині? Вічна. Ви народжуєтеся, коли одне життя передає життя іншому. Продовження дітей називають продовженням життя батьків. Так є, бо мама і тато свої життя передають дитині, і воно в дитині розвивається. Разом з генами всіма і з цією природою, що була в батьків. Так само, коли ми народжені від Бога, в нас увійшло вічне життя, і воно вже в нас є, і росте, і розвивається те, що називається нова людина. От в той момент, це стається, коли ми повірили, Івана 1.12, в Спасителя і в того, хто його послав, і слухаємо Божі слова, що означає, що ми вже народжені від Бога. Тому що той, хто не від Бога, той не слухає Божих слів. Ми в 10 розділі дивилися, він каже, ви не вірите мені, бо ви не мої вівці, тому ви мене не слухаєте. Вам то не цікаво взагалі, ви навіть не розумієте, про що мова йде. А якщо ми слухаємо, і нам цікаво, і ми розуміємо, це доводить нам, що це наше, це моє, мене туди тягне. Той, хто слухає слово мого і вірить в нього, має вічне життя. На суд не приходить, але перейшов від смерті у життя. Отож, ми живемо вічним життям із моменту спасіння, із моменту народження від Бога. Івана 12:50, давайте туди глянемо. Ми сьогодні знайомимося з доктриною вічного спасіння. Ще її називають доктриною вічної безпеки. Ми трошки її заділи, особливо в тому вірші, що ніхто не може нас вихопити, ми безпечні у Христі. Івана 12:50 говорить нам таку цікаву штуку.
про цю саму тему вічне спасіння. З 45-го вірша я прочитаю вам. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Ми сьогодні вже про це говорили. Бо отець і син одне і ціле. Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто вірить в мене, в темряві не зоставався. Коли б же хто слів моїх слухав і не вірив, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене, тобто відкидає, і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а отець, чуєте, отець, що мене послав, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І я знаю, що його та заповідь – то вічне життя. Айонос Дзой. Вічне життя. Нескінченне, без початку і без кінця. Тому те, що я говорю, то так говорю, як отець мені розповідав. Цікаво, що Бог Спаситель в цьому місці узагальнює все Євангеліє до цієї одної речі. Я знаю, що те, що мені Бог сказав вам передати, це оця одна річ, вічне життя. Це Євангеліє. Вічне життя. Що таке Євангеліє? Вічне життя. Є вічне життя. Для вас вічне життя. Бог має для вас вічне життя. І все. Ну так, і все. І все. В принципі, все. Спасіння в тому, що Бог дає нам вічне життя. Тут ще важливо, це слово «айонос» означає без початку і без кінця. Є слово, яке означає без кінця, безконечне. Ну воно мало початок. Як у геометрії промінь, пам'ятаєте? Був початок і нема кінця, а лінія не має ні початку, ні кінця. Тому розрізняється у писанні ці два життя, ну, в теології із писання, бо вони позначаються різними словами. Людина має вічно тривале життя, яке має початок і не має кінця. А Бог живе вічним життям, яке не мало початку і не мало кінця. В тому є різниця. Тому є пекло, тому що є вічно тривале життя. Людина ніколи не перестане. Вона завжди буде існувати. Але якість її існування буде різна, тому що життя вічно тривале. А також є життя вічне, оце айонос. Без початку і без кінця. Це життя Боже, яке Він нам дає. Його власне життя, яким Він живе. Ми про це на минулому служінні говорили. І от Він каже, оця заповідь, яку дав мені отець, це вічне життя. Вічне життя для вас. Якщо ви не слухаєте, не приймаєте ваші діли, от, мовити, не проблема ніяка, але я знаю, що отець сказав передай, і я це вам передаю. Гаразд. Перше Івана, 5 розділ, ще два вірша в нас лишилися всього лише. Ми завершуємо. Це вступне заняття про вічну безпеку. Перше Івана. Це в кінці Біблії. Перший Івана, 5 розділ, 11, з 11 по 13 вірші. Тут дуже цікаво. А це свідчення. Ви пам'ятаєте, що таке свідчення? Це коли я щось бачив, не буду розказувати. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. А життя – це у сині його. Хто має сина, той має життя. Боже вічне життя є в його сині. От це стверджує нам це слово. Це вічне життя є в його сині. Ну чому? Ну тому що від батька народжується син і передається природа, правильно? Ви розумієте логіку тут? Зв'язок який. Чому життя є в сині? А в отці немає життя? Є звичайно. А в дусі немає? Є звичайно. Але він наголошує тут саме на сині. Життя є в сині. А син відданий нам. Він прийшов і віддав себе нам. Як? В своїй крові. В крові його вічне життя. Хто має сина, той має життя. Що значить має сина?
Як це можна когось мати? Ну, я маю жінку, наприклад. Ти маєш чоловіка. І сина. Можна мати когось? Можна. Чим це визначається? Взаємно. Є певні взаємини між тобою і чоловіком, між мною і дружиною. Ти маєш жінку, я маю жінку. Звідки ти знаєш? Бо в нас, якби, історія. Ми одружені. У нас є заповіт. Чоловік з жінкою єднається, стає чоловіком і жінкою через заповіт. Ми з Христом об'єднані через заповіт, який називається новим заповітом. Коли ми йому довірились, прийняли його дар. Як чоловік приходить до жінки і каже, вийдеш за мене? Зараз. Словами, це пропозиція. Жінка каже, да, вийду за тебе, знаєш. Вони домовляються. Потім домовляються ще раз, потім говорять. Ну, зазвичай воно займає час. Потім вони вирішують. Стається рішення. Це так само у нас з Богом. Бог приходить до нас і каже, вийдеш за мене? Будеш вірити? Я буду твоїм Богом, я буду твоїм спасителем, буду тебе рятувати, буду тебе любити і піклувати. Так, як чоловік говорить до жінки. Ми кажуть, треба подумати. Цікава пропозиція. Ні. Так. Він говорить з нами. І приходить момент, коли ми приймаємо рішення і йдемо в ЗАГС. Коли ми... Це момент, коли ми народжуємося від Бога. Ми вступаємо в заповіт. Так, я буду. Офіційно, так. Ставлю підпис. Ну, коли я ставлю підпис в ЗАГС, це вже якби давно рішено. Воно рішено до того. Рішення сталося раніше, до того, як я пішов в ЗАГС. Правильно? Сам заповіт в ЗАГСі він фіксується, але стався він раніше. Тому людина народжується згори трошки раніше, ніж вона сама це усвідомлює. Гаразд. І от він каже. Хто має сина, той має життя. Бо в сині є життя. І ви маєте життя. Хто одружений на Христі, той має вічне життя. Хто не має сина Божого, той не має життя. І це вам свідчення, щоб ви розуміли. Це доказ вам. А якщо у вас є син, то у вас є життя, бо життя є в ньому. Оце я написав до вас, 13-й вірш, що віруєте в ім'я Божого Сина. Як звати Божого Сина? Як? Як? Ісус. Правильно, це по-грецьки, а по-українськи? По-українськи як звати Божого Сина? Єшо. Це по-єврейськи, по-гебрайськи. Українською то як прикладається? Спаситель. Спаситель. Спасити. Єшо, і це по-гебрайськи, Ісус це по-грецьки, по-українськи це Спаситель. Ось його ім'я, Спаситель. В нього є різні імена. Ну, наприклад, хто є ще Ісус? Слово Боже, це теж його ім'я. І це саме важливе його ім'я. Бо воно виражає всього Бога. Це 138-й псалом, другий вірш. Боже Слово є вище всякого Божого імені. І ще він є Ісус, або Спаситель український. Кожен, хто вірує в ім'я Божого Сина, оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина. Окей. Спаситель, що він Спаситель. Щоб ви знали, що ви віруючи в ім'я Божого Сина, що він Спаситель, маєте вічне життя. Спростили нам рівняння. Якщо ви вірите, що Божий Син – це ваш Спаситель, ви маєте вічне життя. Що тут складного? Тут нічого складного немає. Тобто, якщо ви віруєте, що Ісус Христос – це ваш Спаситель, ви маєте вічне життя. Не будете мати, тут пише, не може будете, а може не будете, не залежить від того, як ви будете себе поводити. Будете ви хорошими хлопчиками і дівчатками, чи не дуже. Ні, залежить від того, чи ви віруєте, що він ваш Спаситель. Якщо ви вірите, що він ваш Спаситель, ви маєте вічне життя. Тут ще одна така важлива нюанс. Вертаючись до Івана 5:24. Той, хто вірить в Отця і в Сина, він перейшов із смерті у життя. Із смерті у життя. Це вічне життя. Воно означає, що воно вічне, воно не закінчується. Що це нам говорить? Стосовно смерті. В вічному житті немає цвинтарів.
На небесах цвинтарів немає, могилок. Кладбище. Немає. Чому? Тому що життя вічне, там вже ніхто не вмирає. Хто перейшов в вічне життя, вмерти не може. Ось чому сказано, що Ісус Христос переміг смерть. Хоча наші тіла якби вмирають, ми не вмираємо. У Бога інакше поняття про життя і смерть. Він нам їх змінює. Він каже, ви були мертві до спасіння, після спасіння ви живі. Ми думаємо, що смерть це коли нас на цвинтар завезуть. Ні, то тільки тіла на цвинтар завезуть. Деякі люди були мертві до тої смерті, мертві після тої смерті. А деякі люди були живі до тої смерті і живі після тої смерті. Ми перейшли із смерті у життя. Уже. Ми маємо вічне життя. І ми його втратити вже не можемо. Чому? Бо воно вічне. Бо не можна померти вже, коли ти народився, у вічне життя. Ви розумієте, в чому вся штука? Вічне життя, воно не дає можливості вже померти. Тому нема такого поняття, як втрата спасіння. Це неможливо. Це фізично, це математично, технічно неможливо. Ми народжені у нове життя, яке вже не... Як написано десь в Ефесянах, незнищальне життя, сила незнищального життя живе всередині нас. Гаразд. І останній вірш на закінчення Євреїв 9.12, і ми потім з нього будемо продовжувати з Євреїв. Ми говоримо про вічне спасіння або доктрину вічної безпеки сьогодні. Євреїв 9.12. Говорить нам таке, з 11-го. Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалішою скинією, ми про це говорили раніше, нерукотворною, і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Айонос лутросіс. Лутросіс, слово відступлення, означає, це важливо, лутросіс, звільнення від покарання за гріх. Слово відкуплення, де ми бачимо у Писанні, ми як бачимо відкуплення, воно нам так трошки про купівлю-продаж говорить і мало говорить нам про Бога взагалі. Так от, слово відкуплення, визначення з грецького слівника, звільнення від покарання за гріх. Було відкуплення в загальному значенні слова, але особливо специфічно, там наголошено так слівнику пише, особливо відкуплення від покарання за гріх, звільнення. Коли раба мусили відлупити, хтось прийшов, дав гроші і сказав, не рухайте його. Звільнення від покарання за гріх. І от що тут говорить нам цей вірш. Він війшов з власної крові до святині один раз і набув вічне звільнення від покарання за гріх. Бачите? Вже закінчуємо. Вічне звільнення від покарання за гріх. Вічне відкуплення. Євреїв 9.12. Боже, дякую тобі за те, що ти нас сьогодні навчав. Ми просимо, щоб ти міцнув нас, всю твою правду закарбував, клав в основу наших душ, Господи, щоб ми ніколи не хиталися всякими єресями у цьому світі, брехнею, Боже, щоб ми були міцно закорінені в твоєму слові. Дякую за те, що ти сьогодні нам говорив, навчав нас про вічне відкуплення. Благослови решту цього дня і цього тижня. Ім'я Твого Сина. Амінь.